Півтора метри заввишки, півтора завширшки. У лісопарковій зоні їх встановили вперше. Раніше опали листя, зрізану траву та гілля складали тут. Компостування органіки дає можливість не спалювати та не вивозити її на полігон. Натомість при правильному компостуванні господарі таких контейнерів отримують безкоштовні добрива, розповідає Анна Ганжул. Це дійсно наш такий пілотний проєкт. Ми його реалізовуємо зараз на базі одного парку. Ми подивимося, як буде показувати себе ця ініціатива. Будемо знаходити слабкі та сильні сторони і конструкції цих компостерів, і взагалі методології, як люди приносять відходи, як адміністрація парку, що їм зручно, що незручно, що можна поліпшити. Деякі відвідувачі парку, ознайомившись з правилами утилізації органічних відходів, почали наповнювати бокси. Не сезон для хробаків та бактерій, які стимулюють перетворення органічних відходів на добрива. Зараз у нас не так швидко наповнюється. Взагалі восени, коли дуже опадає листя, воно швидко наповнюється. А зараз у нас є такі дерева, які поступово знімають свої листочки, і ми їх сюди наповнюємо. Компост – це також підкормка для рослин. Перетворюється на органічне добриво. Ми можемо його підсипати під дерева, під рослини, під кущі, які у нас є, для того, щоб це була якась циклічність. Такі компостери працюють у мікрорайоні Північному. Чотирьохбоксовий контейнер коштує 11 тисяч гривень. Чи встановлювати, у якій кількості та якої саме модифікації, вирішуватиметься у подальшому, розповіла Анна Ганжул. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.